кваліфікації та корупція роз'їдають українське автодорожне господарство. На Закарпатті звичайні селяни втерли носа шляховикам. Минулої осені в селі Велика Добронь люди самі капітально відремонтували 6 вулиць. Ремонт обійшовся втричі дешевше за державний. Після зими асфальтне покриття як нове. Натомість центральна дорога, яку паралельно ремонтували шляховики, професіонали, нині схожа на решето. Місцеві кажуть, що готові навчити їх якісно працювати. В обласному автодорі переконують, бічні сільські дороги не зіпсувала зима, бо навантаження на них було меншим. Ось цю дорогу у селі Велика Добронь торік селяни ремонтували самотужки. Покриття ідеально витримало морози і нині тут жодної вибоїни. Так само якісно працювати місцеві готові навчити і державних шляховиків. Бо там, де за дороги бралися вони, після зими яма на ямі. За місяць селяни заасфальтували 6 бічних вулиць. Кожна майже по 150 метрів завдовжки. Вони були ґрунтовими, їх ніколи не ремонтували. Люди втомилися чекати, коли це зробить влада. Тому зібрали гроші по 420 гривень з кожної сім'ї, звезли техніку і зранку до ночі усією громадою укладали асфальт. Працювали і діти, і пенсіонери. Люди збиралися і з радістю все пішли, подали свої гроші, працювали. Хто не мав грошей, то поніс щось випити, щось хто готовий варити, поїсти людям. Зробили на совість, тож морози та сніги дорозі зовсім не нашкодили. На ній немає жодних тріщин. Нам з подружками тут дуже зручно і комфортно кататися на роликах та велосипедах. Прості селяни зробили взірцеві дороги якісніше за професійних шляховиків, які в той же час відновлювали центральну вулицю. На ній вже за місяць суцільні ями. Від ремонту не залишилося ані сліду, хоча коштував він майже втричі дорожче, аніж той, що зробили люди. На квадратний метр асфальту місцеві витратили 123 гривні, облавтодор – 410. Ми пишаємося своєю роботою, хоча досі дороги не ремонтували ніколи. Як це робити? Нам радили шляховики. Там є професіонали. У нас вийшло все як найкраще, а їхнє покриття не протрималося й одного місяця. Бригадиром шляховиків-аматорів став сільський депутат Федір Надь. Каже, суттєво зекономили, бо не платили за оренду техніки та роботу. Асфальт купували найякісніший та, головне, нічого не крали. І тепер аматори готові навчити якісному ремонту професіоналів-автодорівців. Це їхній асфальт. Там не така фракція бетону, як у нас. Це не асфальт. Мусор. У місцевому автодорі виправдовуються як можуть. Кажуть, селяни робили капітальний ремонт, а вони лише ямковий. Ми робили тільки ямковий ремонт. На капітальний ремонт вже в службі доріг немає 20-30 років ні одної гривні. Там не їздять ні великовагові транспортні засоби, ніхто. І звичайно, що та дорога трохи простояла без ям. Але чому ж тоді ямковий ремонт за державні гроші втричі дорожче, ніж капітальний у селян, шляховики пояснити не можуть. Місцевим правоохоронцям чи прокуратурі до такої афери теж нема діла. Та люди вже на владу не зважають. Кажуть, ремонтувати машини на бездоріжжі дорожче, тому знову збирають гроші. І планують самотужки заасфальтувати усі вулиці Великої Доброні. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти ICTV».